Лайфхак для журналіста – книга про те, як підвищити продуктивність своєї діяльності та монетизувати її. Це не про те, що таке замітка і лайфове інтерв'ю, а про те, як більше заробляти у комерційній журналістиці. Автором є Віталій Голубів, секретар Національної спілки журналістів України, головний редактор видавничого дому «ОГО» та викладач кафедри журналістики Острозької академії. В книзі автор пише про те, як ефективно використовувати час та інформацію. Поради, а у виданні їх 86, ґрунтуються на особистому досвіді автора та його колег. Ця книга більше адресована журналістам-практикам, тим, хто реально уже щодня працює в журналістиці і потребує додаткових інструментів для підвищення своєї продуктивності. Особливістю видання є манера його написання, а саме лаконічність, ясність і доступність викладу інформації. Ця книга теж стане бестселером, природньо, що тому я не сумніваюся абсолютно. І знову приємно такий, що старт починається саме з Острозької академії. Ця книга є третьою працею Віталія Голубєва. До цього з його пера вийшли «Школа універсального журналіста» та «Універсальна журналістика». Віталій причетний значною мірою до творення журналістики в нас в університеті. Це дійсно правда. Його величезний внесок, можна сказати, на самому початку, коли нам потрібно було формувати кафедру і потрібно було шукати спеціалістів, які б читали в нас на кафедрі. Захід відбувався в рамках проекту «Beat Discussions» – дискусійної платформи з метою співпраці зі студентами, обміном досвідом та перспективами майбутнього працевлаштування. Після презентації відбувся розіграш книги із автографом автора за найкреативніше запитання. Переможницею стала студентка першого курсу української філології Вікторія Панасюк. Як для кожного журналіста, і не тільки для журналіста, а для будь-якої людини, яка збирається займатися цією надзвичайно цікавою для мене професією, ця книжка буде надзвичайно інформативною та цікавою. Згодом усі охочі мали змогу придбати порадник із підписом автора. Наталія Валяник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.